Прогноз погоди на п'ятницю, 2 грудня. Схід сонця – 7 година 17 хвилин. Захід – 16 година 6 хвилин. Місяць у Козерозі – 4 місячна доба. За народним календарем 2 грудня відзначається День пророка Авдія. У народі цей день називається Авдій Дбайливець. У давнину говорили, за метіль дорогу переймає, у щілини земні, у тріщини, лихі хвороби заганяє. Майбутню погоду визначали завдяки птахам. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів. А ось якою буде погода 2 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 грудня 2016 року у Миколаєві та області, починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. В день очікується сильний дощ зі снігом, який ввечері перейде у дрібний сніг. Вітер південно-західний – від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 747 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 98%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуса, а в день – плюс 4 градуса. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, плюс 1 – а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 1-6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.